8 в Україні. День 3 новини. Я Олександр Класяник. Доброго ранку. На сході поранені двоє українських військових і місцевий житель Станиці Луганської. За добу штаб об'єднаних сил нарахував 8 ворожих атак. Дві з них із застосуванням забороненої Мінськом зброї. Супротивник обстрілював позиції Збройних сил, зокрема біля Світлодарська, Старогнатівки і Новоолександрівки. Бив зі станкових протитанкових гранатометів, мінометів, стрілецької зброї. Українські захисники відкривали вогонь у відповідь. На передових позиціях побував Руслан Сміщук. На Донбасі раптово потеплішало, пішли щільні дощі. І зараз доїхати до деяких передових позицій на цивільній машині просто неможливо. Єдиний варіант ось такий. Військова техніка заносить, кидає на ямах, але їде впевнено. На фронті не до комфорту. Передові позиції під окупованою Ясинуватою, а саме сюди ми їхали, зустрічають дощем, сирими окопами та кулеметними пострілами. І періодично відкриває вогонь. А ще за таких погодних умов підвищується потенційна небезпека. Підвищується пильність, тому що це хороша погода для проходження диверсійних груп противника. От. І підвищується пильність, так само посилюються пости, люди готові. Поки ми спілкуємося з Євгеном, із протилежного боку знову зчиняється стрілянина. Це що було? Це може щось на ДФС. А, ні, це просто цей польот кулі такий, із-за того, що атмосферний тиск, такий звук. А то я навіть трохи злякався. Іноді противник застосовує саморобні ударні безпілотники. Так, днями мішенню для атаки з неба стала ця медична автівка. Намагаються вони вразити техніку. Було скидання по медичній автівці, по Богдану. Це вони цілились іменно туди, там де стояла машина. Проте вибух був там за десяток метрів, то не вразили машину. Але скидання було по медичній. Із Донеччини Руслан Сміщук, Сергій Дубінін та Олег Зубов. Новини телеканал Інтер. Пентагон попередив Росію та Білорусь про наслідки у разі загострення на українських кордонах. За словами речника Міноборони США Джона Кірбі, Вашингтон і далі фіксує збільшення російських сил поблизу України. Зростає не лише число військових, а й кількість родів військ. Оприлюднювати конкретні цифри Кірбі поки що не став, але застеріг, що будь-яка ескалація спричинить серйозні дії з боку США та їхніх союзників. Те саме стосується ситуації на кордоні України з Білорусією, яка відзавтра планує розпочати активні військові навчання. На Волині у селі Прохід вибухнула шкільна котельня. Після цього одноповерхова будівля просто завалилася. Причину нині встановлюють фахівці служби з надзвичайних ситуацій. Під час інциденту ніхто не травмувався, але 60 учнів і 18 працівників евакуювали. Школярів відправили на дистанційне навчання. У лікарні четверо працівників Бурштинської ТЕС, що на Івано-Франківщині. Напередодні там на одному з котлів розірвалася труба і стався викид пари. Яка ситуація на підприємстві зараз та чи вплине це на забезпечення регіону теплом і світлом, з'ясовували наші кореспонденти. На Бурштинській ТЕС рвонула труба в сьомому енергоблоці. З котла вирвалася хмара гарячої газопарової суміші. Постраждали четверо працівників. Двох із глибокими опіками доправили до обласної лікарні. Наразі вони в реанімації в тяжкому стані. В одного пацієнта є 30% ураження і опік дихальних шляхів. В іншого пацієнта є 60% ураження. Лице, руки і верхня частина тіла. Постраждалі притомні, але що саме з ними сталося, не пам'ятають. Просто він каже, що був вибух і все, і більше нічого такого. Ми не знаємо, чим опік на цей. Там тяжко сказати. Ще двох працівників із меншими опіками привезли до лікарні в Бурштині. Їхній стан середньої тяжкості. На самі ТЕЦ вже заявили, що всі витрати на лікування постраждалих працівників підприємство бере на себе.
Водночас на теплостанції цілу ніч ліквідовували аварію. Сьомий енергоблок відразу вивели з експлуатації. Натомість задіяли четвертий. Та не встигли підприємці оговтатися від вибуху, як сталася інша надзвичайна подія. Спалахнула покрівля у восьмому енергоблоці. Тож працівники загасили її самотужки ще до приїзду вогнеборців. Причину та обставини інциденту наразі з'ясовують. До 15 робочих днів буде проводитись дане розслідування і будуть повністю описаний, скажімо так, даний акт. Енергетики водночас запевняють, ситуація стабільна. На сьогоднішній день на Бурштинській станції в роботі 8 енергоблоків. Вони несуть нагрузку більше 1000 мегаватт і повністю забезпечують графік по производству електроенергії для Бурштинського області. Ніяких відключень ні тепла, ні електроенергії не було і ніяких відключень не планується. На станції працюють експерти та надзвичайники, які мають з'ясувати причини аварії. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею порушення правил під час виконання робіт підвищеної небезпеки. Артем Антоненко, Жанна Дучак, Зіновій Автанас, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Майже на 2 мільйони гривень ошукала довірливих громадян пара співмешканців з Мелітополя. У соцмережах вони створювали фейкові інтернет-магазини і нібито продавали одяг і взуття. Покупців просили зробити передоплату за товар і щойно отримували гроші, зникали. За попередніми даними, на гачок шахраїв потрапила майже 1000 людей. Підозрюваним загрожує до 8 років за ґратами. Правоохоронці провели обшуки в автомобілі та за місцем мешкання фігурантів. За результатами вилучено комп'ютерну техніку, мобільні телефони, на яких містяться докази злочинної діяльності, сім-карти, банківські картки та чорнові записи. Там майже 2 мільйони гривень, походження яких співмешканці не могли пояснити. Засідання у справі колишнього президента Грузії Михайла Саакашвілі відклали через сутички між поліцією і прихильниками політика біля будівлі суду. Саакашвілі уперше після затримання доправили до зали засідань. Третього президента звинувачують у перевищенні повноважень. Сам політик заявив, що під вартою його катували, а також відмовився визнавати повноваження прокуратури. Наступне слухання відбудеться 23 грудня. В'язниця і штраф за підроблені ковід-тести. Таке покарання загрожує 160 мандрівникам, які намагалися пройти на рейси в аеропорту Брюсселя із фальшивими ПЛР-документами. У разі доведення їхньої провини в суді максимальне покарання – 6 місяців позбавлення волі і 1200 євро штрафу. Протягом останніх кількох місяців понад 800 людей скористалися підробленими ковід-тестами на бельгійських литовищах. Більшість зголосилася заплатити 750 євро стягнення на місці. Літак ЄС патрулюватиме Ла-Манш після загибелі 27 мігрантів. Допомагатиме Франції, Бельгії та Нідерландам, контролюватиме їхні береги вже із 1 грудня. Таке рішення європейські посадовці ухвалили під час екстреної зустрічі у французькому порту Кале і пообіцяли тісніше співпрацювати, аби завадити біженцям незаконно переправлятися на надувних човнах через протоку. Трагедія, яка змусила Європу знову порушити тему міграційної кризи, сталася минулої середи. Люди, що потонули у водах Ла-Маншу, намагалися з Франції дістатися Великої Британії. У космос на пляшках і пакетах. У Великій Британії випробовують ракету, яка зможе літати на пластиковому непотребі. Перші тести показали якісну роботу двигуна. І хоч він працює на поліетилені, для довкілля не шкідливий, кажуть представники компанії-винахідника. Якщо подальші випробування також матимуть успіх, на таких ракетах відправлятимуть на орбіту не лише супутники, а й астронавтів. Тисячі п'яних риб спливли на поверхню озера китайського міста Шаосін. Напилися рисового вина. Витік алкоголю стався внаслідок пожежі на прилеглій виноробні. В озері, зокрема, водилися золоті рибки і соми. І деякі з них були ще живими, а деякі загинули. Місцеві жителі на тлі інциденту зібралися на колективну риболовлю. Після того, як уся постраждала риба спливе, озеро планують очистити. Наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9:00. Тоді побачимося. До зустрічі.